Вітаю, шановна українська спільнота. Я вітаю вас сьогодні у цей день, коли ми будемо відзначати 10 років нашої війни. Та ні, не 10, та ні 100, бо кожне покоління українців складало свою сакральну жертву. 5 поколінь наші діди і прадіди, батьки, вони боролися за право мати свою власну державу на своїй Богом даній українській землі, сповідувати свою культуру, свої традиції, свою мову, сповідувати своє право жити і бути вільними. 100 років нашої війни, 5 поколінь. І ми з вами нині сущі тепер, є 5-м поколінням. Ми є вершниками долі виповнити споконвічну віру українців, надію українців на право бути рівними серед рівних. Виходимо на площі, у кожному містечку, де б ми не знаходилися, в якій країні ми б не перебували. Високо і гордо підіймаємо наш стяг, наш жовто-блакитний стяг. Славимо Україну і волаємо на весь світ. Ми перші встали проти тиранії. Коли нас об'єднуються цивілізовані, вільні, чесні і справедливі народи. Перемога мусить бути за нами. Перемога вільного світу над пітьмою. Слава Україні і героям! Слава!